Ми з вами зараз знаходимось, от ви можете побачити по цій таблічці, територіальний центр соціального обслуговування Шевченківського району. Ми взяли його, за два роки відремонтували. Вкрай важливо не забувати про тих людей, які опинились в таких складних життєвих обставинах, яким потрібна допомога. Місто про них пам'ятає, місто надає допомогу, і чітко можу сказати, що цей центр в Шевченківському районі, він один із найкращих в нашому місті. Ми і надалі робимо все для того, щоб і інші центри соціальної допомоги були високого стандарту, і люди, які звертаються, отримували послуги, допомогу, яка їм потрібна. Вау! Ну як тобі тут? Добре. Нормально? Подобається? Так. Вони, як комунікація, це дуже гарно для них. У них є друзі. Може, Дмитро хотів. Так. Ну, чіз.